будем тизер, блядь. Знімати, до. То будемо знімати козака, хлопці просили. Наші побратими, співвітчизники наші. Он наш майстер Іван працює. Привіт. Все. Ну, закінчить майстер, тоді вже викинемо повністю, як воно вийде. Добренько. Майстер Іван. О, привіт. Не. Привіт. Як називається картина, яку ти створив? Робота називається «Боротьба», символ боротьби українського народу. Отакий от козак. Козак. Символ добра. З нами добро, з нами Бог. Слава Україні. Героям слава. І ось таким так. От знаряддям. Дякую за вашу увагу. Слава Україні. Папа,